Зараз ви бачите фрагменти етапу Кубку світу з плавання на короткій воді 2009 року у Стокгольмі. За кілька тижнів закінчиться черговий плавальний сезон, а разом із ним і костюмна ера, яка призвела до неймовірного злету результатів. Зараз на цю ж дистанцію 200 метрів брасом спортсмени витрачають на 3-4 секунди більше. А найкращий результат сезону на 200-метрівці вільним у 50-метровому басейні відстає від світового рекорду майже на 5 секунд. Різниця помітна неозброєним оком. Після шаленої щільності результатів у костюмну еру нинішні показники не дотягували б до фіналу чемпіонату світу. Недавно пройшов чемпіонат Росії, там перші 2-3 дні, звісно, люди припливали, схватали за голову, тому що не могли зрозуміти, чому, відкуди такий результат. Різницю Ігор відчув на собі. Зараз він виступає у звичайних шортах. Показники відносно попереднього сезону дещо впали. То, к чому ми вернулись в даний момент, текстиль. Обычные шорты, толщина не более 1 мм или даже 0,8, что-то такое. То есть, если их даже на свет поставить, фактически они будут как колготы, вот просвещаются. Гума відступила у небуття, залишила місце тканині і забрала із собою приблизно по секунді на кожних 50 метрів дистанції. Такі світові тенденції. Але не лише у самих костюмах справа. Ну, я думаю, це теж психологічно. Все, якщо ти настроїшся, как бы, і знаєш, що ти готов, то, конечно, результаты покажешь не такой, как в костюме, но очень довольно высокий. Это 90%, что можешь проплыть, если ты очень хорошо подготовлен. Гонитва костюмных озброєнь минула, и ось что думает с цього приводу головний тренер сборной Украины. В связи с этими костюмами пришли те люди, которые немножко, скажем, похожи не на пловцов. То есть они стали меньше плавать, заходить в зал, набирать хорошую мышечную массу, потом костюм поднимал и за счет этой силы боролись с пловцами, которые проводили немножко больше в воде. Сейчас, в связи с тем, что отменили костюмы, побеждать на соревнованиях все-таки будет тот, кто больше плавает. Ще до завершення костюмної ери у збірній України почалося різке омолодження складу. Більшість зірок попередніх років завершили кар'єру. Зараз спортсмену 25 років вважаються старожилами, а серед лідерів зустрічаються 16-річні. Дарина Зевіна минулого року зчинила справжній фурор на юнацькому чемпіонаті Європи, а потім закріпила успіх на етапах Кубку світу серед дорослих. Зараз готується до молодіжних ігор у Сингапурі. О, я була дуже рада, коли узнала, що я відбралася. Я дуже хотіла туди відбратися, і я буду старатися там проплити дуже добре. Весна-літо – це сезон 50-метрових басейнів. Попереду ще старти спортивних ігор молоді України і дорослий чемпіонат України. Все на великій воді. Тому на запорізький етап національного кубку, який проходить на 25 метрах, лідери підготовку не форсували. На надзвичайні результати, відповідно, теж ніхто не сподівався. Проте від організаторів на спортсменів чекав несподіваний бонус. Не просто подорож на Хортицю, а ще й з виступом кінного театру «Запорізькі козаки». Вражень достатньо. Тим більше, в якийсь момент вистава стала інтерактивною. Це Ростислав Федина. 17 років, улюблена дистанція 200 метрів брасом. Киянин. Кілька років тренується у Запоріжжі. Але до кінного театру потрапив вперше і одразу опинився у центрі уваги. Не бійся, я буду бити. Влупили по вуха! Рилку йому! Молодець! Батаги, вони нереально громко б'ють. Дуже страшно. Ну, там... Та було, звісно. Ну, я люблю бути добровольцем в таких от шоу. Вже за кілька хвилин довелося переживати далі за війні. Під обстрілом опинився її тренер і батько Юрій. Пізніше донька зізналася, що боялася, аби татові руки не повідбували. Запоріжці не підвели. Всі лишилися неушкодженими і скупи вражень. Рилку йому! Під ваші обліски. Тримай! Пішла як у суху землю! Підсилити їх можна було, осідлавши коня. Еліта вітчизняного плавання, швидка у воді, бажала більшої швидкості і верхи. Мені подобалось. Ну, звісно, хотілося б, щоб так на скорості ще до цього довчитися. Хотілося б, щоб немножко ускорили. Вот. Но я катався до цього один раз. Їздив верхом. Вот. Но сьогодні був другий раз. І, ну, так сказати, сьогодні мені, чесно говоря, більше подобалось, тому що... Как бы, может, больше людей было и меньше такого мандража.
На Хортиці сподобалося всім. Спортсмени отримали можливість хоч трішки відпочити від басейних буднів, скуштувати запорізького борщу. Нас три дня не кормили до цього. Я думаю, такі голодні. Словом, збірні всіх вікових категорій разом цікаво і корисно провели час. Організатори мають привід для гордості. Коли сьогодні всі спортсмени України з плавання приїхали сюди, я вдячний їм за те, що вони побачили Хортицю. Хортиця – це колиска України, і який би не був спорт, а він дуже важкий. Він повинен всіляко підтримуватись місцевою владою. Чого-чого, розуміння проблем спортсменів у нас дійсно бракує. Плавці не мають своєї бази і наукового забезпечення. Досягнення, до яких так звикли в Україні до 2006 року, тепер повторити практично нереально, оскільки світ зробив широкий крок вперед, а ми лишилися із застарілою матеріально-технічною базою. У нас нету ні одного сооруження, в якому хоча б можна було провести чемпіонат Європи серед юношей. Це перше. Міжнародним стандартом. У нас спортивна арена. Не відповідає ні одна, це перше. Второе, у нас збірна України сапожник без сапог. По сей день не маємо свою базу. Тобто є басейни, які там построїли, залишилися. Немного залишилось басейнів. Тими усиллями, які виплили Яна Клочкова, Денис Силантьев, вже ми не справимося. Вже треба створити цим молодим ребятам більше, скажімо, умови, приближені до їхнім суперникам. Таланти і бажання – два останніх аргументи, які має Україна проти таких високорозвинених країн, як Австралія, США, Японія. Вони задають тон у сучасному плаванні. Першого – не позичати. Бажання – те, що поки є. Я хочу плавати, і мені це подобається. Я вважаю це своїм не те, що там. Це просто моя життя, можна сказати. Тобто я проснувся, я хочу піти там, в зал, потренуватися, поплавати, потім прийти домой, віддохнути і те ж саме. Тобто це от мой так розписаний день буквально там по часам. Прийшов, поплавав, там, пообідав, поспав, опять прийшов, потренувався, прийшов вечором, віддохнув, поспав, проснувся, опять пішов на тренувку. Єдине, що у травні може відволікти плавця від тренувального процесу – сесія. Щільний графік завадив Ігорю завершити навчання минулого року. Довелося брати академвідпустку. Зараз чекають державні іспити у Харківській юридичній академії. Тому разом із рушниками, плавками у багажі спортсмена завжди підручники і залікова книжка. Зараз для мене головне теж закінчити інститут і все. Фактично я буду просто ціленаправленно готуватися тільки на Олімпійські ігри. Костюми, не костюми. Тобто ми робимо теж якісь змінення в зв'язку з відміною костюмів в тренуваннях.